В одному із миколаївських ліцеїв відкрили два укриття, розповів Анатолій Петров, заступник миколаївського міського голови. Сховище навчального закладу з 1953 року було непридатне для перебування у ньому. Відновлення укриттів фінансувала міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка зробила в них капітальний ремонт та облаштувала усім необхідним. Миколаївська міська рада продовжує співпрацю з міжнародними організаціями, громадськими організаціями. Сьогодні ми працюємо більше як з 20 громадськими організаціями. Ми знаходимося на одному із закладів, де працювало декілька організацій. Це USAID, це UNPFA і UNICEF. Найбільший вклад в відновлення цього закладу вніс UNICEF. Вони відремонтували повністю дах, спортивну залу, коридор. Створили три класи, освітній простір новий організували. От зробили два укриття для перебування дітей, якщо це буде необхідно. У нас у планах відновлення більше 35 закладів за рахунок благодійних фондів. Будівлю навчального закладу тричі обстрілювали російські війська у 2022 році, говорить Вікторія Дудник, заступниця директора з навчально-виховної роботи. У відновлених укриттях під час повітряної тривоги зможуть перебувати до 200 людей. Самий руйнівна дата – це 27 жовтня 2022 року. Були пошкоджені вікна, дах на двох навчальних корпусах, спортивна зала. В даний момент у нас в закладі навчається 153 особи, з них в місті Миколаєві знаходиться 100. Всі діти, в нас є два укриття, укриття 1 і укриття 2, однакові за площиною, і ці всі ці укриття можуть захистити всю кількість дітей, яка знаходиться на даний момент в закладі.